Приїзду депутатів обласної ради Анатолія Панчука та Юрія Смаля у Давидківцях не чекали. Працівники тамтешньої сільської ради якраз пили чай. Отож, ледь не одразу розгорівся скандал. Знімайте, ми що, чаю не маємо права випити? Чи у розмові на підвищених тонах все-таки з'ясувалося, свердловина ще не здана в експлуатацію. Тому в тамтешньому теремку, так називається дитячий садочок, немає води. Проєктну документацію на пробурену торік свердловину господарі показувати відмовилися, як і їхати на об'єкт. Що, перевіряючі органи? Ми не перевіряючі, не контролюючі. Я вас не вибачаю. Ми що зрозуміли? Вибачте, будь ласка, але я не маю права вам показувати ці документи. Є закон про... Треба нам було попередити, по-перше, що ви сьогодні під'їдете, а не козацьким стосом так під'їжджати. Що ви маєте на увазі козацьким стосом? Ми вже три рази до вас приходили. Що ви маєте на увазі козацьким стосом? Ви вдарилися до нас. Суперечки у конструктивне русло так і не перейшли. У результаті викликали поліцію. Люди вдарилися в робочий час, розумієте? Без ніякої витримки, без ніякого такту, без ніякої поняття, абсолютно нічого, розумієте? І з чимось хотіли звинувачувати. Ну, я зараз визвав, запросив працівників поліції, хай розберуться в цій ситуації, дадуть юридичну оцінку. Депутати побували і біля садочку та свердловини. Причому місцеві жителі розповіли, днями сюди приїздила і освітянська комісія, члени якої запевнили, допоки в садочку не з'явиться вода, заклад буде закритий. В садику є туалети, є вода, повинна бути централізована, поточна вода, ну її немає. Там скважина вже зроблена більше року. Ну, вже майже рік буде скоро, бо тому що в жовтні місяці він копав, а вона не працює. Була тут комісія з району. Я не знаю, рішення так було сказано, що вони, доки не буде води, доти садик не буде працювати. А не буде води, може бути півроку не бути води, може бути день не бути, може два дні. Питання не рішається. Там приїхали, щось потягнули, насосник там замулило, а води що немає, тому що вода йшла спочатку вода, вони качали, і вона була непридатна, вона була сіроводнева. Її не можна було дітям, ну вони пускали її на технічну, а тоді ще й та пропала. Бухано 470 тисяч гривень. Це, якщо взяти по рахунку того, як зараз по договорах копають скважини, то можна було б викопати 100-метрових артезіанських, ну це не артезіанська, 100-метрова скважина, можна було б, свердловина, вибачте, можна було б викопати 10 штук по селі. В одну скважину всадив 470 тисяч. В одну, яка не дороблена до кінця, вона тут нічого не. Тут от труби, я не знаю, чи ті труби є, чи просто так вони лежать. Через сварки і непорозуміння цього разу депутати обласної ради так і не з'ясували, чому садочок і дотепер залишається без води. Тож вирішили звертатися до правоохоронців із відповідними запитами. Що з цього вийде, покаже час. Анна Михайловська, Михайло Габру для інформаційного випуску.